Ахметов зірвав свого соратника на стадіоні і віджав у нього імперію. Лазаренко вбивав, щоб вкрасти ще десяток мільйонів доларів. Хто і за що саме вбив Гонгадзе? Та як Янукович проклав собі кривавий шлях у крісло президента? Це все у сьогоднішньому відео. Політика – це грязна справа, і багато людей не дарма бояться зв'язуватися з владою і брати участь у політичних протистояннях. Все тому, що приз дуже великий, але на шляху до цього призу можна загинути. Саме про таємничі смерті в українському політикумі ми поговоримо сьогодні. Ці 5 випадків – це лише маленьке відображення просто катастрофічної ситуації в нашій політиці у 90-х та нульових. І це далеко не всі гучні справи. Якщо відео набере 5 тисяч вподобайок, це не так багато, то я зроблю вам другу частину, де буде про Чорноволе, Щербаня, Шеремета та інших. Так що клацайте вподобайку і не забувайте підписуватися. Також дякую моїм патронам за грошову підтримку каналу. Без вас я б не міг знімати ці ролики настільки часто. Так що і інших закликаю мене підтримувати. Ну і давайте вже нарешті починати. Перший у нас у сьогоднішньому списку буде Ахать Брагін, або як він був більше відомий у кримінальних колах Донбасу початку 90-х – Алік Грек. Розібрати цього персонажа нам найімовірніше доведеться в якомусь із відео ретельніше. Можливо, в ролику про Ахметова приділю хрещеному батькові донецької мафії і багатьох майбутніх відомих на всю Україну особистостей істотну частину часу. Ну або зроблю окремий ролик, навіть якщо збереться достатня кількість матеріалу. А він особистість дуже важлива, від нього ведуть свій початок і Ахметов, і колишній регіонал Колесніков, і партнер Януковича. Та й самого Януковича можна сюди приписати теж. Ну і звичайно ж про футбольний клуб «Донецький Шахтар», який був улюбленою іграшкою Брагіна, не забуваємо. Загалом особистість дуже цікава. Народився Брагін на околиці міста Донецька, працював у 80-х м'ясником на ринку біля шахти Жовтнева. У ті ж 80-ті він швидко зрозумів, де насправді знаходяться гроші, і що в плановій економіці не вийде жити заможно, заробляючи чесною працею. Торгівля валютою, нелегальні казино, підпільні букмекерські контори, контроль над базарами, які ледь організовуються, проституція, якої офіційно не існує. В СРСР це все були золоті жили, особливо в Донецьку, який у радянські часи просто сидів на грошах. Регіон славився шахтами і металургійними підприємствами. Якщо колгоспнику якомусь іншому промисловому регіоні заробляв на місяць 50 рублів, то в Донецьку шахтар міг заробити і 1000. А ось купувати було нічого, і гроші часто йшли, звісно ж, на всілякі розпустості і п'янки. Офіційно за всю цю свою діяльність Брагін жодного разу не буде судимий, тому що мав, судячи з усього, талант домовлятися і співпрацювати з усіма угрупуваннями, зокрема і з владою. Єдиний раз, коли він був засуджений, це коли йому видали 2 роки умовно за крадіжку голубів, яких він, очевидно, дуже любив. Тому що один з останніх невдалих замахів на нього стався саме біля одного з голубників, які йому вже належали. На рівні з футболом це були 2 його віддушини і улюблені розваги. А знаєте, яке заняття мало кому подобається? Ну, от мені особисто. Це пошук одягу. Ходити по магазинах або ритися по десятці різних сайтів, щоб просто купити нову футболку або кофту для зйомок. І тут якраз знайшовся такий сервіс, як Фарце, який полегшить всю цю задачу. Тепер на пошук потрібно витрачати набагато менше часу. Все тому, що в одному місці, на одному тільки сайті, тепер можливо застосувати необхідні вам фільтри. Отримуємо по ним швидко результат, обираємо конкретний одяг чи взуття і вже робимо замовлення сайту продавця. Фарце прискорює процес пошуку реально в рази. Я вважаю, що традиційний онлайн-шопінг повинен змінитися і бути саме таким, як Фарце. Бо Фарце збирає десятки магазинів в одному місці і сортує понад 1 мільйон товарів по знижкам та преміальним. Реальності брендів. Так, це означає, що ви зможете завдяки розумному алгоритму сортування за найменші гроші знайти найкрутіший брендовий одяг. Посилання на сервіс є в описі, це і сайт, і мобільний додаток. Завантажуйте і спробуйте власними руками протестувати цей сервіс і зробити замовлення. Ну а якщо ви зробите це замовлення, то ви ще й підтримуєте український стартап, ну і мене як ютубера теж. Так ось, повертаючись до становлення Брагіна. Судячи з усього, Брагін піднімався на тому, що знайшов контакт між старим воровським світом, так звані вори в законі. Це така стара школа бандитів із СРСР. І ці злодії в законі почали наприкінці 80-х, на зорі кооперативного руху і зародження малого бізнесу, втрачати владу і вплив, тому що з'явилися так звані спортсмени. Нахабні молоді люди, часто вихідці зі спортивних організацій, які бомбили точки і захоплювали вплив часто силою. І взагалі були доволі жорстокими і безпринциповими. Бізнес Брагіна ріс уміло
лавіруючим між цими двома угрупуваннями. Зростав його вплив, поки його конкуренти планомірно знищували один одного, а команда Брагіна іноді допомагала цьому процесу. Приблизно там же з'являється поруч із Брагіним молодий картяр, теж татарин і мусульманин Ахметов. До речі, Ахметов теж був спортсменом, боксером. Загалом це угрупування Брагіна і Ахметова захоплює все місто, а потім і регіон. Працювали навіть вони із російськими бандитами, а саме із Солнцівськими, які без жартів взагалі контролювали половину Росії. І за чутками, за деякими цікавими взаємозв'язками, їхній слід тягнеться навіть до Путіна та його сьогоднішнього оточення. Але це таке, більш вже конспірологія. Так ось вплив Брагіна і команди виходить далі Донецька, і починається співпраця вже із Луганськими в особі такого собі Кранца, якого потім убили в 92-му році. Вбивство залишилося таки не розкрито, але за фактом одноосібним власником всього Донбасу став саме Брагін. Після загибелі Януша Кранца провідне становище в його угрупуванні, в чій частині, яка залишилася, зайняв Євген Кушнір. З чуток Кушнір не пробачив Брагіну смерть Януша Кранца. Після його смерті, як я вже сказав, капітал і вплив перейшли до Ахатя. Можливо, Кушнір навіть вважав, що у смерті боса може бути замішаний Алік Грек. Так почалася, по суті, війна, хоч і не відкрита, але війна між угрупуваннями. Вбивали бізнесменів, подільників, інші кримінальні угрупування теж потрапляли під руку і втягувалися у вбивство, щоб натравити якусь іншу команду бандитів проти свого суперника. Убивств була колосальна кількість у Донецьку. На самого Брагіна всього було як мінімум 5 замахів, але один з них в кінцевому рахунку виявився вдалим. 15 жовтня 95-го року більшість соратників Ахатя Брагіна були на концерті Любові Успенської. Це така російська виконавиця шансону. А сам Брагін поїхав на матч Шахтар-Таврія. О 17:06 на трибуні для ВІПів стався вибух. Ні Януковича, який був заступником губернатора, ні Рибака, мера Донецька, ні Ахметова на стадіоні не було. Хоча вони часто з'являлися разом з Брагіним на матчах. А сам Брагін намагався взагалі не пропускати жодного матчу. Ахметов також. Але він чомусь затримався і запізнився, за його словами, лише на кілька хвилин. У підсумку, під час цього вибуху просто на стадіоні загинув Брагін і 5 його охоронців. Вибух був потужний, точковий і професійний. Від Брагіна нічого не залишилося. Як кажуть, його змогли спізнати тільки за відірваною рукою за годинником Rolex на ній. Цю історію, мабуть, кожен, хто з Донбасу добре знає. Але насправді з тим, хто вбив Брагіна, все не так очевидно, як може здатися. Так, була війна з бандою Кушніра, але на цього Кушніра в підсумку повісять і вбивство банкіра та реформатора Гетьмана, і вбивство олігарха Щербеня, про що буде в цьому і в наступному роликах відповідно. Наприклад, існує така версія, що вбивство міг замовити Дніпропетровський клан, який хотів отримати більше впливу і влади в Донецьку. Саме на Лазаренка та інших дніпровських впадуть підозри після вбивства Щербеня, такого собі першого протоолігарха Донецької області та мільярдера. Також є така думка, що це росіяни вбили Брагіна через якісь свої розбірки, або зовсім це були агенти ФСБ, тому що вибух був влаштований дуже професійно, і судячи з усього, з використанням пластиду. А звичайні бандити нібито не могли отримати такий професійний інструмент усунення конкурента. Також однією з версій є, що його вбили бандити Донбасу, тому що аж надто він зарвався, занадто багато Брагін вже мав і занадто багато хотів ще. Як стверджує Луценко, колишній генпрокурор і начальник МВС, Брагін дійшов до того, що шукав, у кого можна купити стінгер. Це ПЗРК, який нам союзники передавати почали зовсім нещодавно, на початку повномасштабного вторгнення. І Брагін хотів збити цим стінгером літак зі Щербенем. І нібито ця інформація потрапила до столиці, і силовики дали сигнал місцевим бандитам, що пора вже щось вирішувати з Брагіним. Згодом слідство все ж таки встановило, що у вбивстві Брагіна винувата банда луганського авторитета Ігоря Кушніра. Майже всі її члени загинули наприкінці 90-х. До суду дожили лише двоє – громадянин РФ, кілер Вадим Болоцьких, який був одним з убивць Євгена Щербеня і якого засудили у 3-му році до довічного ув'язнення. Він вибував покарання в Луганській області, але утік після штурму колонії бойовиками. І також засудили міліціонера з Донецька В'ячеслава Сіненко. Обох затримали та судили у середині 2000-х. Сіненко, за даними слідства, допоміг кілеру, який активував вибуховий пристрій, покинути стадіон. А Болоцький сам зізнався, що консультував тих, хто робив бомбу. Сам Вадим Болоцький так і не визнав факту, що він від когось отримував гроші. Він не здав замовника вбивства. Він називав себе Робін Гудом, який допомагав українському народу позбутися архібагатих людей. Це він говорив у інтерв'ю виданню «Остров» у 2011 році. Фінальних замовників у підсумку так і не було знайдено, і не буде знайдено, напевно, вже ніколи. Ну а в кінцевому підсумку виграв від цього вбивства
керівництва, якщо дивитися у більш віддаленій перспективі, Ренат Ахметов. Він прийняв у спадок всю імперію Брагіна, включно з футбольним клубом Шахтар. І ось тут у голові одразу спливає найпопулярніша в народі версія, що Брагіна прибрав саме Ахметов. Ну а Кушнір з його бандою були виконавцями. Як пише дослідник донецького криміналітету Сергій Кузін, дружина Євгена Кушніра Ірина стверджує, що смерть її чоловіка була вигідна Рінату Ахметову. За її словами, про це їй у листі писав сам Кушнір напередодні свого арешту. Нібито вигідно Ахметову це було, щоб замісти сліди від минулих замовних вбивств, які виконувала банда Кушніра, і одне з яких замовив саме Ахметов. Ну а сам Ахметов, який не часто дає інтерв'ю взагалі з будь-якого приводу, заявляв, це брехня, і така брехня завдає мені великого болю. Ми за Гатом запізнилися на матч на 5 хвилин, і він, не дочекавшись мене, кинувся з машини на стадіон. Різниця була в 5 секунд, не більше. Вибух стався, щойно я відчинив двері свого автомобіля, і після цього тебе в чомусь звинувачують. Це дуже боляче і несправедливо. Вірити Ренату Леонідовичу чи ні, справа ваша. У будь-якому разі, як і в багатьох справах, які ми будемо обговорювати сьогодні, фінального замовника знайти складно. А правди ми вже, мабуть, ніколи не дізнаємося. Наступне вбивство, як це не дивно, теж у нас оповите таємницею, пов'язане з Кушніром, Дніпровським і Лазаренком, ну і Донецькі теж там десь поруч проходили. А мова піде про вбивство Вадима Гетьмана. Складно сказати, як би всі ставилися до особистості Вадима Гетьмана, якби його не було вбито. Зараз його заведено згадувати тільки хорошими словами. І читаючи записи про нього, складається насправді враження, що з його смертю Україна втратила одну з тих тростиночок, завдяки яким ми могли вилізти з тотальної безповоротної економічної діри та продажного політикуму. Усе тому, що гетьмана згадують виключно як великого реформатора в історії України та чесного патріота. Гетьман був фінансистом і економістом, а саме таких людей нам завжди у владі не вистачало. У березні 92-го року він прийшов до НБУ, де було сформовано, по суті, нову структуру цієї установи. Наприклад, було комп'ютеризовано банківський процес. Також сам гетьман був тією людиною, завдяки який Україна отримала свою валюту – гривню. Він прийняв рішення про те, що в Україні потрібно друкувати гривню, коли Україна практично ще була частиною Радянського Союзу, та говорив про вихід України із рубльової зони, коли інші політики боялися про це навіть сказати. Також він створив міжбанківську валютну біржу і збирався створювати повноцінну фондову біржу, якої немає у нас до сих пір. А був би гетьман, можливо б вона й давно в нас була. Його згадують як людину, яка принципово набрала участі у всіляких мутних схемках з бізнесом та іншими чиновниками. Стояла твердо на тому, щоб у законотворчості латали дірки, через які можна обходити обмеження та провертати розкрадання держави, а отже і нас із вами, звичайних громадян. Не завжди йому це вдавалося, але до його думки, як депутата і видного фінансиста, часто прислухалися. Судячи з усього, він був не просто державником, який збирався поставити бізнес під жорсткий контроль, він був урядовцем, який розумів, що без ринкової системи, без капіталізму, який працює за простими і зрозумілими державними правилами, Україні не вижити. Так, наприклад, активно він протистояв абсолютно совковій ідеї зробити курс гривні фіксованим. Але його не послухали, через що з країни вивели колосальні кошти, зросла тіньова економіка і український експорт опинився у вразливому становищі. Крім цього, Вадим Гетьман намагався вирощувати команду реформаторів, серед яких був і Віктор Ющенко. Теж у майбутньому голова Нацбанку, потім прем'єр і президент. Але, на жаль, не всім планам гетьмана вдалося збутися. Його смерть стала справжнім шоком для країни. 22 квітня 98 року Вадим Гетьман повертався додому. О 20:12 він зайшов у свій будинок по вулиці Суворова, 13. Убивця чекав фінансиста в будинку і відкрив вогонь, щойно він зайшов у ліфт. У гетьмана випустили 5 куль. Один із пострілів був контрольним у голову. Безпосередній убивця гетьмана Сергій Кулєв і його помічник Степан Іліченко були загримировані під жінок і переодягнені в жіночий одяг. Тож тривалий час слідство шукало жінку-вбивцю і навіть обговорювалися якісь любовні мотиви вбивства. Но справжнього вбивцю гетьмана затримали лише в першому році, тобто через 3 роки, причому випадково, через бійку в одному з барів Луганська. Вбивця Сергій Кулєв входив у банду Кушніра, а замовлення на вбивство гетьмана отримав ще від одного члена цього угрупування – Валерія Пушнякова. Посилаючись на інформацію, отриману від Пушнякова, Кулєв повідомив, що за вбивством Щербаня і гетьмана стоїть Лазаренко, який нібито переказував
кушніру гроші за ці злочини. Саме тому цю версію взяли як основну. Чи був Павло Лазаренко замовником убивства, досі не встановлено. Сам він свою причетність до злочину завжди спростовував. А після приходу до влади Віктора Ющенко, Кулєв заявив, що назвав Лазаренка замовником убивства під тиском слідчого. Чому версія з Лазаренком виглядає не до кінця аргументованою? Бо на екс-прем'єр-міністра навішали занадто багато, щоб беззастережно вірити цій версії. І Брагін, і Щербин, і Гетьман все зробив нібито Лазаренко, бо він впав у немилість Кучмі, тодішньому президенту, бо Лазаренко дуже швидко нарощував свій вплив і збирався йти у президенти. Тому повісити всіх собак на нього цілком зрозумілий хід з боку влади. Та й підконтрольного МВС за керівництвом Кравченка, про якого я буду говорити в деталях трохи пізніше. До того ж, у 98-му році Лазаренко вже був усунутий з посади керівника уряду і очолював лише фракцію «Громада». І у Верховній Раді не мав дуже величезного впливу. І тоді точилася справжня війна проти бізнес-імперії колишнього прем'єра. І гетьман Лазаренкові жодним чином не міг ніяк вже заважати. Також є інша версія. Перше, що це була боротьба за парламентське крісло. На виборах до Верховної Ради у 98-му році за 189-му виборчим округом на Черкащині гетьман відстав від переможця, тодішнього першого заступника міністра інформації Михайла Онуфрійчука. Відставав всього на 4%. Результати він оскаржив, що нібито до гетьмана застосовували брудні політтехнології, а опонент використав адмінресурс. Тобто гетьман таким чином відібрав перемогу у опонента. Утім, як мені здається, мститися за вже реальний факт втраченої посади Онуфрійчуку не було ніякого сенсу. Він же б її не зайняв би у той же самий час. В чому був зиск, незрозуміло. Друга версія – залякування Ющенка, який вважав Вадима Петровича гетьмана своїм учителем. І це залякування було своєрідним попередженням напередодні президентських перегонів 99-го року. Але щоб відбити у Віктора Андрійовича бажання йти на вибори, не потрібно було вбивати гетьмана. Ющенка доводилося ледь не силоміць штовхати у велику політику. Тож можна було знайти якийсь некримінальний спосіб відвадити його від цього рішення. Та й якоюсь загрозою для оточення Леоніда Кучми він став лише після відставки з посади прем'єра на кілька років пізніше. Є також версія, що гетьмана прибрали, щоб розчистити дорогу до української міжбанківської валютної біржі. Утім, зміна власників у МВБ була надто тривалою, затяглася навіть на 8 років. Тому безпосередньо причиною вбивства вона, може, і не могла бути. Тож точного мотиву вбивства ми знати не можемо. Скоріш за все, це точно політично мотивоване замовлення. Будь-яким з акторів, якому гетьман заважав дерибанити державу. А після вбивства гетьмана Україна пішла ледь не найгіршим шляхом реформ. Точніше, у багатьох аспектах взагалі відсутність реформ була. А також наслідком цього вбивства була найгірша модель олігархічної держави, яку ми отримали собі у спадок і з якою боремося до сих пір. Сподіваюся, і завдяки моєму відео якось боремося. Тому, будь ласка, поширте ролик, підпишіться і вподобайку поставте. Дуже важливо, щоб люди знали про ці всі події, про які ми говоримо у наших відео. І щоб не забували героїв та реформаторів, і головне, пам'ятали імена тих, завдяки кому наша країна знаходиться, м'яко кажучи, в сраці. Наступне вбивство, яке ми обговоримо, теж змінило хід історії України. Не тим, що не було проведено якихось реформ, а тим, що країна змінилася ментально. Багато людей нарешті побачили справжнє обличчя влади, і країна поринула у роки скандалів, розслідувань, міфів та теорій змов. Річ піде вже ж про вбивство Георгія Гонгадзе. Георгій Гонгадзе був одним із перших опозиційних до влади журналістів, був телеведучим, політичним експертом. Попри те, що наприкінці 90-х років інтернет-видання були ще в новинку, заснував інтернет-видання «Українська правда», де викривав корупційні схеми тодішнього президента Леоніда Кучми та його найближчого оточення. Зараз його дітище «Українська правда» – одне з найавторитетніших видань в Україні. І через школу цього видання пройшли десятки відомих на всю країну журналістів. Але першою зіркою став саме Гонгадзе, і явно не з власної волі. Близько 22:30 18 вересня 2000 року Гонгадзе викрали на бульварі Лесі Українки в Києві. Того вечора він вийшов з квартири співзасновниці «Української правди» Олени Притули і попрямував додому, де він так і не з'явився. Протягом всієї ночі друзі обдзвонювали лікарні та швидкі, але марно. Всі одразу ж запідозрили недобре, тому що ще за 2 місяці до свого зникнення Георгій подав офіційне звернення до Генпрокуратури про те,
що за ним ведеться стеження. Усім було очевидно, що це зникнення було пов'язане з його професійною діяльністю. З того моменту вся країна стежила за пошуками Георгія. Чорний силует з написами «Знайдіть журналіста Георгія Гонгадзе» та «Журналісти України вимагають» став символом цього, так би мовити, протесту та заклику. З часом до нього додалося запитання «Кучма, де Гонгадзе?». 2 листопада 2000 року в лісі в Київській області місцевий житель натрапив на тіло. Було проведено експертизу, в тому числі і ДНК, яка довела, що це тіло журналіста. Тіло було без голови. Лише у 2009 році поряд із селом Сухоліси на Київщині було знайдено рештки черепа журналіста. Це приголомшило всю Україну, але ситуація розкручувалася і далі. Трохи менше ніж через місяць Олександр Мороз, заклятий політичний суперник Кучми, проінформував парламенти журналістів про те, що він володіє таємними записами розмов президента Леоніда Кучми та високопоставлених урядових чиновників. І ці розмови дають прояснення, що сталося з Гонгадзе. За словами Мороза, в розмовах, записаних співробітником Служби охорони президента Миколаєм Мельниченко, де беруть участь Кучма та його найближчі помічники, глава адміністрації президента Володимир Литвин, міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко та керівник СБУ Леонід Деркач, сина Деркача ми пригадували у минулому відео про Порошенка, саме він публікував розмови Путіна і Байдена з Порошенком, і Деркач виявився ще й агентом ФСБ, так ось всі ці люди обговорювали діяльність Гонгадзе і вирішували, як з ним бути. На плівках чутно, як Кучма пропонує Гонгадзе віддати чеченцям. Саме ця фраза і зробила Кучму головним підозрюваним у організації цього вбивства. Взагалі все це прослуховування і плівки Мельниченка досить мутна історія. Сам Мельниченко стверджував, що він під час проходження служби самостійно і за власною ініціативою таємно робив записи з кабінету президента Кучми на диктофон, який був захований під диваном. Хоча в це, якщо чесно, мало віриться, що просто захований диктофон під диваном записав саме цю розмову. Те, як він цей диктофон постійно змінював. Не міг же він писати просто цілими днями і тижнями розмови в кабінеті. Достовірність цих тверджень Мельниченко у всіх викликає сумніви, які не були потім повністю ні підтверджені, ні спростовані. Що стосується виконавців, то підозри одразу впали на так звану банду Гончарова, угрупування перевертнів у погонах, яке було замішане в убивстві щонайменше 12 осіб, рекеті та грабежах. У 2002 році вже заарештований очільник банди Ігор Гончаров заявив слідству, що знає імена тих, хто викрав і вбив Георгія Гонгадзе. Але поділитися інформацією зі слідством йому не судилося. У 2003 році в СІЗО його жорстко побили троє міліціонерів. Від отриманих травм Гончаров помер. Один з основних свідків дуже вдало був усунений. І це не перша людина, яка загадково загине, не відкривши деталі справи на допитах. Але один член банди Юрій Нестеров підтвердив, що саме його люди вели спостереження за Гонгадзе впродовж 3 тижнів. І тільки у 2003 році в розслідуванні вбивства Гонгадзе з'явилися перші зрушення. В жовтні був затриманий начальник головного управління карного розшуку МВС України генерал Олексій Пукач, якого підозрювали в знищенні документів у справі Гонгадзе. Але за дивних обставин всього через місяць Пукача відпустили на підписку про невиїзд, і він вже ж просто зник. Багато хто думав, що ще один важливий свідок втрачений, що його вбили теж. Вже у 2005 році правоохоронці схопили 3 підозрюваних, які за наказом Пукача стежили за журналістом. Співробітників міліції Миколу Протасова, Валерія Костенка і водія Пукача Олександра Поповича. За результатами допитів стало відомо, що вони теж убивали журналіста. Суд тривав 3 роки, Протасову дали 13 років, а Костенку і Поповичу – по 12. А у 2009 році знайшовся і сам Пукач, якого вже ніхто й не очікував знайти живим чи мертвим. Впіймали його в селі на Житомирщині, де він під виглядом звичайного селянина переховувався 6 років. Тоді під час слідства він допоміг знайти фрагменти голови Гонгадзе, якої не було знайдено поруч з тілом. У 2013 році Пукача засудили до довічного ув'язнення. А 2 липня 2021 року Верховний суд остаточно затвердив цей вирок. І судячи з усього, метою викрадення Гонгадзе не було вбивство, був ексцес виконавця. Мали його просто полякати, вивезти в ліс, натякнути, що робити можна, а що ні. Але Гонгадзе помер, а тіло й голови позбулося. З виконавцями все зрозуміло, але що із замовником? Невже це реально Кучма? Під час слідства Пукач неодноразово змінював свої показання. Він то звинувачував журналіста в тому, що він нібито готував державний переворот, то казав, що наказ на вбивство віддавав безпосередньо Юрій Кравченко, тодішній міністр внутрішніх справ. А після того, як Кравченко консультувався з главою адміністрації президента Кучми Літвіном, Пукачу дали наказ перепоховати тіло в інше місце. Тобто
то Пукач звинувачує саме Кравченка. Але і він ж міг бути просто виконавцем, тільки на один рівень вище. Так само є досить конспірологічна версія, яка стає мейнстримом, особливо на тлі війни з Росією, що почалася в 2014 році. Є думка, що це все могли підлаштувати ФСБ або якісь інші російські спецслужби. А метою був не Гонгадзе, звичайно ж. Він був лише інструментом. Метою був сам Кучма. Завдання нібито могло полягати в тому, щоб Кучму зробити людиною, яку відкине Захід, і шлях України до ЄС та НАТО буде заморожено, що штовхне, звісно ж, Україну в лоно Росії. Тут одразу згадуються плівки Мельниченка, які нібито записані на диктофон, а можливо це були постійно дуже професійне прослуховування спецслужб. Та й згадують усі, що Кучма про Гонгадзе нічого толком і не знав, як і в країні загалом Гонгадзе був мало кому відомий. І ось існує версія, що Кучмі постійно підсовували негативні статті Гонгадзе на стіл, а потім підвели до розмови про те, що журналіста потрібно налякати чеченцями. Коли ці слова були сказані, це стало чудовим приводом прибрати Гонгадзе і опублікувати плівки. Кучма потрапляє в опали на Заході як кривавий диктатор і починає бути більш зговірливим із Росією. Версія конспірологічна. Я б усе так не ускладнював, та й знаючи вміння російських спецслужб в особі любителів шпилів, можна сказати, що така багато ходовочка не могла бути здійснена. Як мені здається, Кравченко, глава тодішнього МВС, про якого активно писав і про його відомство Гонгадзе, і міг бути той, кому доручили прибрати журналіста, а замовником, звісно, був сам Кучма. Але Кравченко загадково загинув, не відкривши таємниці. Саме про це вбивство ми й далі поговоримо. А що стосується справи Гонгадзе, то вона справді змінила країну. Міжнародна ізоляція, протести Кучму геть, що були прообразом майбутнього помаранчевого майдану. І, до речі, ці протести організовував Юрій Луценко, який тоді обвинувачував спочатку Кучму, а пізніше став чи не найголовнішим захисником теорії про російський слід у цій справі, що теж виглядає досить дивно. У будь-якому разі країна була шокована і від записів розмови, від того, що так просто можна прослуховувати президента і основних осіб країни. І від того всі були шоковані, що президент, навіть якщо він і не віддавав прямого наказу вбити, узагалі казав такі речі про журналіста, натякав на залякування Гонгадзе і вів напівкримінальні розмови. Це все, звісно ж, змінило хід історії, і амбіції Кучми йти на третій термін стали танути. Країна і правда після цього вбивства змінилася, а Георгія Гонгадзе тепер пам'ятають як героя, який поклав своє життя на вівтар свободи і боротьби з корупцією в Україні. Так ось про смерть генерала Кравченка, яка не менш таємнича і загадкова, ніж усі попередні в нашому списку. І його смерть пов'язують не без причини зі справою Гонгадзе. Все тому, що саме він був одним із тих людей, хто був на плівках Мельниченка і в кабінеті Кучми обговорював журналіста. Ну і звісно, саме у Кравченка в руках з 95-го року був силовий апарат держави – Міністерство внутрішніх справ. Міліція тоді, я думаю, не варто пояснювати, якою була. Менти були бандитами в погонах. Серед них були реальні звірячі угрупування, вбивці грабіжників. Як я вже згадував банду перевертнів у погонах Гончарова. Влада у МВС і Кравченка була практично безмежною. Кошмарити бізнес, політиків, усувати непотрібних людей – все це робити можливість була. І саме люди Кравченка, його підлеглі в якомусь сенсі, саме міліціонери і вбили Гонгадзе. Тому саме через це генерала і підозрювали в тому, що замішаний він був у цій всій справі. Після протестів Кучму геть, що розгорілися, і вимог суспільства розслідувати справу смерті журналіста, Кравченка відправили у відставку з посади міністра, де він просидів понад 5 років. Більше в історії цю посаду обіймав тільки Арсен Аваков. До того, як до влади прийшла нова влада, а саме помаранчева команда, Кравченко не був одним із підозрюваних в організації вбивства Гонгадзе. Але щойно змінилася вся верхівка, Ющенко став президентом, а Луценко, який активно організовував протести проти Кучми, став очільником МВС. Коли змінився і генпрокурор, Кравченко нарешті потрапив у поле зору слідства. Новий генпрокурор Святослав Піскун навмисно чи ні заявив на всю країну, що Кравченка викликають на допит. Це сталося за день до того, як Кравченка знайшли мертвим у себе в будинку. І цього ж дня, у день своєї смерті, він мав іти на допит у генпрокуратуру. Відчуваєте, так пахне змовами та інтриги. Тобто його могли просто вбити, щоб він не потрапив до генпрокурора. Так ось вранці 4 березня 5-го року Кравченка було виявлено мертвим на своїй дачі, що перебувала під постійним відеоспостереженням в елітному селищі Золоті Ворота в Конча-Заспі. Також, судячи з усього, за домівкою постійно стежили і СБУ. За офіційною версією, Кравченко покінчив життя самогубством, двічі вистріливши собі в голову. Так, на думку слідства, і таке буває. Також слідчі виявили передсмертну записку, зміст якої озвучив міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Мої дорогі, я не винен ні в чому.
Вибачте мене, я став жертвою політичних інтриг президента Кучми та його оточення. Залишаю вас із чистою совістю. Прощавайте. Але друзі та знайомі Кравченка, як це часто буває, вважають, що він не міг вчинити самогубства. Вони говорять, що він насправді проводив своє розслідування у справі Гонгадзе і що нібито міг розповісти всій країні страшну правду про те, хто замовив журналіста і як все було насправді. До речі, якщо цей ролик набирає потрібну кількість лайків, а саме 5 тисяч, то в наступному ролику схожого формату я розповім про ще одне таємниче самогубство тодішньої української політики, а саме про смерть Георгія Кірпи, який був гендиректором Укрзалізниці та міністром транспорту, на чому підняв мільярди і був одним із найбагатших людей України. А помер він, коли з'явилася помаранчева команда на горизонті. Тож, якщо цікаво, вподобайку поставте обов'язково. Повертаючись до Кравченка, то підозрювати, що це все-таки було вбивство, підстав досить багато. Ну, по-перше, два постріли. Так, напевно, в якихось випадках це можливо. Наприклад, Валерій Кур, один зі засновників управління боротьби з організованою злочинністю, на всіх інтерв'ю говорить про так званий синдром півня. Але як цей синдром півня і додаткове скорочення м'язів можливе, якщо отвори вхідні були в різних місцях голови? Перший постріл припадав у підборіддя, а другий вже у скроню. Також, судячи з характеру вхідних отворів, Кравченко стріляв тоді правою рукою, а вона абсолютно чиста була, без крові. Що неможливо, коли ти стріляєш знизу вгору. Слідство вирішило, що Кравченко просто прикрив праву руку якось так лівою рукою. Як це можливо так закрити руку, не ясно, щоб ніяка кров не потрапила на неї. Також в експертизі немає жодного слова про залишки порохових газів на руці, а вони зобов'язані залишатися після пострілу. Також гільзи стріляні знаходилися в абсолютно різних частинах приміщення, а слідчий експеримент свідчив, що мали бути в одному приблизно краю кімнати. Також, судячи з усього, заряджали магазин у рукавичках, а сам Кравченко був без них, тому на набоях немає відбитків пальців. Що стосується передсмертної записки, то вона була записана такою ручкою і на такому папері, яких не було знайдено в його будинку. А записки часто пишуться саме перед самогубством, а не заздалегідь. Ну і звісно, дивно, що вона була в крові і захована під гумкою трусів, а зверху було три шари одягу, який не промокнув настільки, щоб намочити записку. А отже, її йому підсунули вже після вбивства, саме тому вона була окровавлена. Ну і звичайно ж, психологічний аспект усіх бентежить. Незадовго до вбивства Кравченка стрілявся один із генералів міліції, але невдало. Цей генерал вистрілив собі у підборіддя, як і Кравченко, і залишився живий. Сам же Кравченко обговорював неодноразово цей випадок і говорив, що якщо хочеш зробити все правильно, потрібно стріляти в скроню. І виходить, що сам припустився такої фатальної помилки, вистріливши собі в підборіддя. Ну і також були знайдені якісь сторонні відбитки і стороння волосини з голови людини, які не були обстежені. Завдяки всім цим нестиковкам і народилося досить логічне припущення, що Кравченка просто прибрали. З цим погоджувався і Луценко, і Литвин, і навіть сам Кучма заявляв подібні речі. Треба відповісти на два питання сьогодні, в тому числі і за допомогою преси. Кому це вигідно було? Таким чином, після смерті Кравченка справу Гонгадзе, напевно, вже ніколи не розслідують. Тому що саме його свідчення могли привести до фінального замовника. Кучма, росіяни або б сам Кравченко це був. Неважливо. А тепер справжні замовники залишаться непокараними. А всі версії плюс-мінус однаково правдоподібні. Проте справу щодо Гонгадзе все ще продовжували розслідувати за часів генпрокурорки Венедіктової у 21-му році. Можливо, якщо, звичайно ж, у ГПУ буде бажання і буде політична воля, розслідування продовжиться і після війни. Але мені здається, що всі вже відпустили цю історію, і правда нікому не потрібна. Як і не потрібна правда щодо наступної нашої справи у списку? Вона остання на сьогодні, але далеко не остання за значимістю. А саме це справа про вбивство Євгена Кушнарьова. Кушнарьов був достатньо впливовим політиком свого часу. Родом із Харкова, він представляв харківських у політикумі України. Обіймав свого часу пост глави адміністрації президента, аналогічну посаду обіймає Єрмак або обіймав Литвин, якого ми згадували у справі про Гонгадзе. Тобто вплив на президента Кучму він мав великий. А також з 2000 по 2004 рік був головою Харківської ОДА. Крім цього, він був членом партії регіонів, мав там впливову групу своїх соратників і виховував молоде покоління харківських політиків, наприклад, Добкіна. Кушнарьов у 2004 році підтримував кандидатуру Януковича
кандидатів на посаду президента, а вже у 7-му році виступав як головний конкурент Януковича, бо вважав, що людина, яка один раз програла президентські вибори, вдруге виставляти не варто. Починалася під килим на ворожнечі і гризня за вплив донецьких і харківських. І ось 16 січня 7-го року Кушнарьов був смертельно поранений на полюванні у Харківській області. Одразу після загибелі Кушнарьова поширювалася версія, що під час повернення з полювання внаслідок різкого гальмування автомобіля несподівано вистрілила одна з рушниць. Нібито рушниці були складені десь в автомобілі, і одна з них була у бойовій готовності. Звучить як якесь кіно Тарантино чи братів Коен. І тому цю початкову версію майже одразу доповнили іншими. Дорогу перебігав вовк чи кабан, різняться свідчення, що це була за тварина. Мисливці зупинилися, повискакували і почали стріляти. Хтось поцілив у Кушнарьова. Або інший варіант. Мисливці зайняли позиції для відстрілу звіра. А коли вискочив вовк і почалася стрільба, одна з куль зрикошетила від дерева і влучила у людину. Я, а вже ж не експерт з балістики, але уявити собі цю картину, ну, досить складно. Взагалі, такий різнобій у версії стався тому, що свідки неодноразово міняли покази, а то й просто відмовлялися давати свідчень. Наприклад, ще пораненого не відразу привезли до лікарні, віддаленої ледве за 40 кілометрів. Доставляли його туди кілька годин, бо зупинялися у будівлі одного з мисливців, ніби для надання першої допомоги. Коли поранений прибув у лікарню, він вже втратив так багато крові, що його стан був несумісний із життям. Наступного дня Кушнарьов помер. Таке зволікання з приїздом до лікарні можна пов'язати з панікою або з незнанням, де ця найближча лікарня знаходиться. Бо навігаторів ще ж не було. Можливо, тому і привізли спочатку до будинку одного з мисливців. Але можливо, що кружляли навмисно, тому що щось пішло не так, куля попала у живіт і рана спочатку була несмертельна. Тому довелось чекати. Але є і інші дивні дива. Одяг Кушнарьова у випраному вигляді слідчі отримали через 2 тижні після події. Тобто до улік ставилися неприскіпливо, їх втрачали і знищували систематично. Ну і загалом через 2.5 роки на суд не мали що подати і були в основному тільки свідчення людей, які були поруч. Але є ще такі дивні речі у цій справі, які можуть вказувати на злий намір і на замовника. 17 січня 7-го року Янукович перебував з візитом у Туреччині. Під час прес-конференції йому передали повідомлення про смерть Кушнарьова, на що він дуже дивно посміхнувся. Ну, можливо, просто перенервував, але про те, що це було замовне вбивство саме Януковича, говорила Тимошенко. А також навіть і Михаїл Добкін говорив, що Кушнарьова прибрали ті, хто розчищав дорогу перед Януковичем. Та й дивним чином одразу після смерті Кушнарьова справи учасників полювання нібито пішли угору. За гради ніхто не потрапив взагалі. Дмитро Завальний, той, хто й вистрелив у Кушнарьова, просто зникне з поля зору. За деякими даними, його бачили у Швейцарії. У Завального там з'явився нібито якийсь серйозний бізнес. Таким чином, після вбивства Кушнарьова Партія регіонів пішла іншим шляхом, шляхом Януковича та донецьких. Я не вважаю Кушнарьова якоюсь дуже порядною людиною. Він теж, наприклад, у 2004 році брав участь у сепаратистському з'їзді Партії регіонів у Северодонецьку, де вони кричали про від'єднання від помаранчевої України. Вставай, страна огромная! Вставай на смертний бой! З нашистською силою темною, з оранжевою чумою. Але, можливо, хід історії пішов би іншим шляхом. Кушнарьова би обрали гарним кандидатом в президенти від регіоналів, тому що він принаймні справляв враження більш-менш адекватної і розумної людини, а не те, що його зек-опонент. І тому Кушнарьов би виграв, можливо, вибори, і все було б інакше у нас в країні. Ось так ми починали донецькими, ми їми і закінчуємо цей випуск, у якому були настільки важливі події для нашої історії, що про них не слід ніколи забувати. Політична історія України – це не тільки сухі комітетські доповіді депутатів, виступи з трибун ради, міністерські засідання та міжнародні саміти. Наша політика загартована в крові і десятках, якщо не сотнях невинних жертв та вбитих конкурентів. Застрілені у під'їздах, повішені, закопані у лісах, вбиті у власних домівках на очах у родини. Це все було частиною нашої політики і, як не дивно, є і досі. Ми обговорили лише найвідоміші випадки, але скільки ще таких жертв боротьби за владу та гроші було, підрахувати неможливо. Сподіваюся, вам сподобався цей ролик і ви допоможете в його поширенні. Вподобайки там поставити, коментар напишете, підписки оформити. Не забувайте і про Patreon, завдяки якому я можу робити ролики і далі. Про Telegram, де ми з вами можемо поспілкуватися. І нагадую ще раз про 5000 подобайок. І я зроблю другу частину цього відео. Ну а поки що до наступного ролику, який буде про Саакашвілі. І до зустрічі!